Про виклики, які постали перед нашими медичними закладами, а також про роботу лікарень та поліклінік на деокупованих територіях поговоримо з Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Вона доєднується до нашого ефіру. Пані Марія, вітаю вас. Вітаю. Отже, Україна повертає життя на деокуповані території. Ситуація там непроста. На якої медичної, гуманітарної допомоги деокуповані регіони наразі потребують найбільше? По суті, коли ми говоримо про роботу по деокупованих територіях, то в нас є певний алгоритм дій, який застосовується, як тільки ми розуміємо, що певні райони чи території є звільнені від окупантів. По суті, разом із військовими на ті території ще в той період, коли триває розмінування, заїжджають наші бригади медицини катастроф для того, щоб зробити медичне рекогностування і оцінити той стан, який зараз є на деокупованій території. Перш за все щодо роботи медичної інфраструктури, тому що ми знаємо, що і заклади охорони здоров'я руйнуються, так само об'єкти пошкоджені можуть бути, оцінити, скільки закладів знаходиться в працюючому стані, скільки потребує відновлення. Так само, який стан по забезпеченню і медичними кадрами, чи є нестача, наприклад, лікарів певного профілю тощо. Маючи таку оцінку, далі по алгоритму ми завозимо на деокуповані території ліки, які потрібні першочергово, зокрема ліки амбулаторного лікування. До прикладу, це можуть бути протизапальні препарати, жарознижувані тощо, для того, щоб організувати пункти видачі таких гуманітарних ліків і першочергово до відновлення роботи аптек, щоб люди могли отримати після консультації і огляду медичного працівника ці препарати. І далі наступним етапом завозяться усі препарати для стаціонарного лікування тощо. Якщо говорити, наприклад, про деокуповану Херсонщину, то починаючи з моменту деокупації, ми завезли туди вже понад 150 палет ліків і медичного обладнання, які першочергово були потрібні. Також розгорнуті пункти видачі таких гуманітарних ліків. Також працюють бригади лікарів без кордону, це є міжнародна організація, і бригади медицини катастроф, які їздять віддалені населені пункти саме для того, щоб здійснити огляд. І навіть просто спілкуючись з людьми, це так само є моральна підтримка для місцевих мешканців. Ну, а бригади екстреної медичної допомоги почали роботу вже на деокупованих територіях. А вистачає всіх ресурсів, наприклад, машин, там, палива і так далі? Чи впливають на їхню роботу відключення електрики? Ну, до прикладу, якщо брати Херсонську область, то саме з міста Херсона було вивезено окупантами більше 17 авто швидкої допомоги. З моменту деокупації ми додали туди вже 10 автомобілів швидкої допомоги і планується ще 3 так само додатково доставити для того, щоб бригади могли безперебійно працювати. Але ми говоримо, що навіть в період окупації бригади екстреної медичної допомоги не зупиняли свою роботу. А в ті моменти, коли були складнощі зі зв'язком, місцеві мешканці знали, де знаходяться пункти базування екстреної медичної допомоги і фактично, чи за допомогою транспортних засобів і так далі, звертались безпосередньо на пункти. Тобто навіть коли немає відсутності, немає зв'язку, люди знаходили вихід ситуації. Але саме екстрена медична допомога працювала безперебійно, навіть коли окупанти захоплювали ці території. Пані Марія, чи виникає, ну, можливо, необхідність в евакуації, можливо, якихось закладів, можливо, якихось пацієнтів окремих? Зараз, коли ми говоримо про нинішню ситуацію у зв'язку із електрожиленням, з перебоями, зі сторони Міністерства охорони здоров'я ми розділили нашу медичну мережу на два рівні закладів. Перший рівень закладів – це ті, які будуть працювати при відсутності енергопостачання, фактично, які забезпечені генераторами. Ми на сьогодні говоримо, що у нас уся мережа покрита базовою потребою по генераторах, але так само ми говоримо, що зараз шукаємо ще додаткове забезпечення для того, щоб додати певних потужностей. І друга мережа закладів, на яку ми базово орієнтуємося, це є заклади, які мають, до прикладу, твердопаливні котли тощо, тобто будуть безперебійно працювати в умовах відсутності і опалення, і водопостачання. Але навіть при блекауті жоден заклад охорони здоров'я не припинить свою роботу.
Поряд із цим ми говоримо, що в разі відсутності довготривалого енергопостачання певні заклади будуть оптимізовані в приміщення для того, щоб зекономити власне витрачання енергоживлення або роботи генераторів, витрачання пального для того, щоб забезпечити роботу. Але поряд із цим заклади не припинять свою роботу. А у нас зима вже навіть не на носі, а вже настала, хоча календарна ще ні. А і вона ускладнює ситуацію, і без зовнішньої допомоги складно обійтися. Як донори допомагають Україні підготуватися до зимового періоду? Яке обладнання передають? Які медикаменти, можливо, передають? Які ще потреби в нас є? На сьогодні сукупно за період повномасштабної війни нам передано зі сторони більше 35 країн таку гуманітарну міжнародну допомогу у вигляді 9 тисяч тонн лікарських засобів, медичних виробів, медичного обладнання. Справді допомога є дуже різноманітною. Зрозуміло, що зараз, коли наближається зима, то основний акцент робиться на генераторах, на ємностях для палива тощо, тобто все, що може допомогти більш безболісно пройти цей період. А також відгукуються і наші міжнародні колеги. Ми бачили, що багато і приватних компаній оголосили так само додаткове залучення ресурсів для закупівлі генераторів. Навіть голівудська зірка Лів Шрайбер, це є американський актор, який є нашим амбасадором ініціативи United24, так само долучився до цього збору. Тобто весь світ нас підтримує безперечно і передає те, що може Україні допомогти в цей період. Ну, якщо вже згадали про знаменитостей, а хочу запитати, а як старлінки працюють у нас в медичній системі? На сьогодні у нас в сфері охорони здоров'я є 1092 старлінки, які роздані на заклади охорони здоров'я і на центри екстреної медицини і медицини катастроф. Ну, активно використовується, безперечно. Це приємно. І останнє питання у зв'язку з цим, ну, можливо, зможете дати відповідь. Ще до війни в Україні розвивалася система телемедицини. Чи можна якісь засоби з тієї системи використовувати зараз? Ну, можливо, дистанційна діагностика, поради лікарів, ну, якось так. Так, безперечно, у нас в умовах війни діє 7 телемедичних проєктів, які безпосередньо спрямовані на те, щоб якісно надавати медичну допомогу пораненим. Це є проєкт, який стосується саме медичної допомоги при вибухово-вогнепальних пораненнях, при опікових травмах. Так само є телемедичний проєкт, який стосується спостереження дистанційного за вагітними тощо. І знову ж таки хочу згадати, що в умовах війни багато країн передали нам дороговартісне телемедичне обладнання фактично на суму більше 2 мільйонів доларів. Це є дуже сучасне обладнання, таке як телемедичні роботи, планшети, які дозволяють певні показники здоров'я спостерігати тощо. Тобто телемедицина, безперечно, що так само допомагає для доступності і для якості медичної допомоги. Пані Марія, я вам дуже дякую за вашу роботу і за ваш час, котрий ви нам приділили. Це Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, була у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного дня.